Більше я не буду заважати тобі, тату. Він же не помре, правда? Жінка з вогнепальним пораненням. Господи, я тобі не довірю. Романович, біда! Що, поранили? Та ні, просто перечепився. Чого стоїш? Доганяй, бо втечі. Допоможіть, будь ласка, допоможіть. Ти як, ціла? Перший, перший. Терміново потрібна швидка, поранена жінка. Отже, панове, у мене для вас пренеприємна звістка. До нас їде журналіст. Ще інкогніто. Ну, з якого такого? З такого буде писати статтю про нашу лікарню. Так що я вас дуже прошу, ну хоча б у ці дні. Будь ласка, без вашого цього цирку Шапіто. А? Добре. Просто мене вони хочуть на обкладинці моє фото надрукувати. От і де справедливість, я питаю, а? Життя пацієнтів рятують чергові лікарі, а на обкладинку, бачиш, потрапляють головні. Але ж зазвичай на обкладинку ставлять молодих та фотогенічних. Угу. Навіть у мене шанс є. Так, Мар'яна? Так, ви супермоделі. А ну, швидко працювати. Насправді, Іване Петровичу, ви теж непогано виглядаєте. Ну, вам би ще й зробити декілька косметичних процедур, взагалі парубком станете. А... Жінка з вогнепальним пораненням. Везіть у приймальне відділення до лікаря Гурського. Він же не помре, правда? Вашому брату вчасно промили шлунок, сорбенти дали. Він молодий, має швидко одужати. Що ж ти робиш? Чому ніяк не заспокоїшся? Хоч би раз про рідних подумав. Може, хоч передозування тебе чомусь навчить? Думаєте, це наркотики? Ну, а що ж іще це може бути? Він тільки й робить, що намагається привернути до себе увагу. Ніяк не хоче дорослішати. Куля увійшла у ключицю, але вихідного отвору я не бачу. Скоріше за все, вона застрягла у кістці. Що, щось не так? Івану Петровичу, а можна цю пацієнтку візьме лікар Мазур? Чого це? Ну, мені здається, він краще впорається з цим випадком. Працюйте! Леся, терміново пацієнтку на рентген і готуй операційну. Володимир Юрійович, ви що, її знаєте? Зараз це не важливо. Ми йому промили шлунок, дали сорбенти та кардіопрепарати, бо сильна брадикардія була. Там, у приймальному покої, залишився його брат. Він підозрює, що це передозування. Можливо. Але біля ліжка, де ми знайшли хлопця, було тільки це. Ну, це снодійне. Але не факт, що тут було саме воно. Люча. Слідів від уколів на руках я не бачу. Ох, Семеєна, гляньте. Невже він різав собі вені? Арсен у лікарні. Схоже на передозування. Так, як було у мами. Добре, чекаю тут. Через те, що куля роздробила ключицю, доведеться робити остеосинтез.
скріпити уламки кістки за допомогою металевих пластин. Леся, сконцентруйся. Вибачте, я ненавмисне. Якщо після операції щось буде не так, у нас будуть серйозні проблеми. Людмила звикла до іншого сервісу, і вона може подати позов проти лікарні. Я бачу, ви її таки добре знаєте. Колись я так думав. Але я помилявся. І ще мені буде потрібна твоя допомога з косметичними процедурами. З якими ще косметичними процедурами? Лариса Анатольовна, довго пояснюю. А я нікуди не поспішаю, Іване Петровичу. Це Мар'яні. Багато чого треба встигнути до вечора, так, Мар'яна? Так що ходімо до вашого кабінету, і ви мені розповісте, що там у вас сталося. Ой. Дивно, що ніхто з родичів досі не навідав пацієнтку. Слідство давно вже мало їх сповістити. Наскільки мені відомо, у Людмили, крім сестри, нікого нема. Але і та за кордоном. Володимир Юрійович, може ви розповісте, що між вами сталося? Я ж бачу, як вам важко про неї говорити. Виговоріться, може легше стане. Ми з Людою були близькими людьми. Зустрічались, коли працювали в приватній клініці. У одного з моїх пацієнтів після операції виникло ускладнення, і родичі звинуватили мене. То ти мене не підтримаєш? Ти ж моя... моя половинка. Володю, так, ми близькі люди, але на кону моя кар'єра. Не варто змішувати роботу і особисте життя. Ми більше не бачилися. Ну, я її не розумію. Невже робота може бути важливішою за близьку людину? Щоб там між нами з Людою не було, я не хочу, щоб через цю травму вона втратила можливість оперувати. Якщо щось буде потрібне, я в ординаторській. Добре. Тепер я розумію, чому Володимир Юрійович поводиться так з жінками. Юрко? Ну як там Арсен, отямився? Я не знаю, мене до нього не пускають. Я від'їду на годинку по роботі. Ну, звичайно, їдь, а я тут побуду. З'являться новини, тобі подзвоню. Добре. Доброго дня. Добрий день. Я хотіла спитати, в якій палаті лежить Арсен Кирющенко? Пацієнт з вогнепалом? Угу. Щастить. А в мене підліток з передозуванням якихось таблеток. А ще я спробую суїциду в минулому. Зараз у Хоменко, сподіваюся, дізнаюся, якої гидоти наковтався цей шмаркач. Слухай, а ти не хочеш помінятися пацієнтами? Я візьму твого проблемного підлітка, а ти освіжиш навички лікування вогнепальних поранень. Супер пропозиція, Володю. Але кожен має нести свій хрест. Доброго дня. Ви лікар? Доброго? Ні. Це у мене просто... я просто люблю носити лікарську форму. Та лікар, я лікар, жартую. Що ви хотіли? У мене до вас дуже делікатне питання. І якщо ви до гінеколога, то вам не четвертий поверх. Та ні. Я тут заради свого сина. Так, і що з ним не так? Захворів? Слава Богу, з ним все добре. Ну, тоді, а що ви від мене хочете? Щоб він був чимось хворий. А тут я щось нічого не розумію. Я дуже хвилююся, не знаю, з чого почати. Спочатку почніть.
Моєму синові прийшла повістка з військкомату. А, вон воно що. Дайте ну вгадаю. Ви хочете, щоб я виписав йому довідку, що він непридатний до військової служби? Саме так. Ви мені допоможете? А як же, звичайно. Значить, слухайте уважно. Зачекайте хвилинку. Запишу, щоб нічого не забути. Професійна звичка ще з інституту журналістики. Ага. Кажіть. А знаєте що? Ніхто в нашій лікарні вам так не допоможе, як наш головний лікар Іван Петрович. Він такі питання миттєво вирішує. Тільки ж ви самі розумієте, справа незаконна. Тому розмовляти з Іваном Петровичем треба якось завуальовано. Я все розумію. Дякую лікарю. Нема за що. Я зараз піду, підготую ґрунт. А ви, коли приїдете, перед тим, як запитати, дістаньте блокнот і ручку. Це буде як розпізнавальний знак. Угу. Я пішов. О, Андрій Романович, а ви, мабуть, за результатами? Мабуть. Якраз закінчую їх писати. Тримайте. Отруєння рецептурним снодійним. Доза завелика для випадкового передозування. Угу. То він знову намагався накласти на себе руки. Знову? А ви що, з ним знайомі? У нього шрами від порізів на зап'ясті. Закладається, вже собі вени різав. Ну, гаразд, піду поговорю з його братом, хай звертається до психіатра, тому що його допомога хлопчині просто необхідна. А вони вже, мабуть, до нього зверталися, бо таке снодійне виписують при нервових розладах. А до речі, може вам з Володимиром Юрійовичем про цього пацієнта поговорити? А може мені з Володимиром Юрійовичем ще й про тебе поговорити? Займайся своїми справами, речник. Бу-бу-бу-бу-бу. Молоко, сметана, кефір, яйця. Я хочу виглядати на обкладинці молодим та гарним. А ви мені якісь харчі пропонуєте? Ви що, хочете, щоб я ще більш свій живіт наїв? О, та ні. З цих продуктів треба робити маски для обличчя. Так, все, Івана Петровичу. Беру турботу про вашу вічну молодість на себе. Перепрошую. Можна мені побачити Арсенчика? Лікар наказав нікого не пускати. Хлопець у важкому стані. А ви хто йому будете? Спочатку була няною. Доглядала і Арсенчика, і його брата. А коли виросли, стала хатньою робітницею. Арсен для мене як рідний. Будь ласка, дозвольте побути біля нього. У мене серце не на місці. Добре, залишайтесь. А я поки піду за ліками. Арсенчику, чому я не сховала від тебе ті кляті таблетки? Ви в лікарні швидкої допомоги. Лежіть спокійно, вам не можна ворушитися. Покличте лікаря. Вас щось турбує? Можете сказати мені, а я перекажу лікарю Гурському. Гурському? Випадково не Володимиру Юрійовичу? Це мій рентген. Дайте сюди. Я теж лікар, хочу оцінити ситуацію. Якщо ваш Гурський припустився помилки, краще якнайшвидше це зрозуміти. І звернутися до більш досвідченого лікаря, щоб я не залишилася калікою. Володимир Юрійович терпіти не може, коли пацієнти займаються самолікуванням. А ви зараз саме пацієнт, а не лікар. Це дзвонять з лабораторії. Я швидко.
Дочекайтесь, будь ласка, лікаря Гурського. Так. Перепрошую. Це кабінет головного лікаря. Зранку був головного. А що ви хотіли? Ви, напевно, Іван Петрович. Мені сказали, що ви будете мене чекати. О, вибачте, я зовсім забула про головне. То я на вас чекав. То проходьте, прошу, прошу, сідайте. А от блокнот. Це добре, добре. Це стара школа. Як молодь зараз каже, old school. До справи. Так. Юстина Семенівна, це те, що треба. Що б я без вас робила? Так, це не для себе. Це для високої мети. Смачного. Ніколи не дадуть спокійно поїсти. Вивра. Мар'яна, ти не бачила брата мого пацієнта? Що таке? Що ти така сумна? Що вже сталося? Сталося. Іван Петрович попросив мене допомогти йому причепуритись перед фотосесією. Але Лариса Анатоліївна сказала, що все зробить сама. І ще й навалила на мене оце все. Все це все зрозуміло. То де брат мого суїцидника, не підкажеш? Не знаю, може вийшов кудись. Андрій Романович, ви лікаря Гурського не бачили? Я щодо його пацієнтки. В ординаторській був. Дякую. Мар'яна, я у себе у відділенні, і коли він з'явиться, даси мені знати. А головна перевага нашої лікарні – це колектив. Вибачте, Іван Петрович, а коли ми перейдемо до моєї справи? До якої вашої справи? Зрозумів. Зараз. Ну ось, я практично готовий. Мені як кудись встати? Чи можемо прямо отут, в кріслі, сидячи, а? Перепрошую, ви про що? Ну, ви позу обирайте. Про яку це ви позу? Ну, як яку? Яка для вас зручніша? Ну, для фотографії. Для якої фотографії? Ви мені з довідкою допоможете чи ні? Я вже втомилася слухати про вашу лікарню. Я не зрозумів. Про яку довідку? А ви хіба сюди прийшли не за інтерв'ю? Ігор Вадимович, скажіть, а за яких обставин її було поранено? Випадково. Поліція переслідувала озброєного грабіжника, ну а він почав відстрілюватися. Вона намагалась захистити підлітка і сама ледве не загинула. Дивно. Мені здавалось, що вона не з тих людей, щоб жертвувати собою. А ви що, знайомі? Люди змінюються. Володимир Юрійович, там з вашою пацієнткою біда. Леся,
сталося? Що сталося? Володимир Юрійович, я вийшла на 5 хвилин за її аналізами. Коли повернулася, вона вже захлиналася кров'ю. Мабуть, коли вона впала, знову зламалася ключиця. Уламки кістки пробили легені, тому з рота йде кров. Леся, клич санітарів, готуй операційну. Добре. Будемо зупиняти кровотечу і знову складати ключицю. Густі, я не хочу, щоб ти мене оперував. Я тобі не довірю. Я бачу, ти не змінилася. Вже скоро ви відчуєте, як ваші зморшки розгладжуються, а шкіра ваша починає дихати. Окей, я відчуваю себе бутербродом. О, до речі, там мені дружина на обід поклала бутерброди, ну, з сиром, там, з ковбасою. То може їх об'єднати з огірками, з салатом, цією сметанкою і з'їсти, а не оці маски робити. Івана Петровича, краса вимагає жертв. Арсенчику, нарешті ти прокинувся. Це ви мене врятували? Навіщо? Чому не дали мені спокійно померти? Навіщо ти так? Ти ще такий молодий, в тебе все життя попереду. Може, варто звернутися до психолога? Від цих психологів жодної користі. Вони не врятували мою маму. Так, ви в нас хто? Я Олена, хатня робітниця. Працюю у батька Арсена. Ага, хатня робітниця, кажете? Скажи, ти останнім часом звертався до лікарів? Це не ваша справа. Зрозуміло. Може, ви що скажете? Та наче не звертався. Принаймні, я такого не пам'ятаю. Тоді поясніть мені, звідки у нього снодійне, яке відпускається тільки за рецептом лікаря? А? А? Добрий день. Добрий. Я батько Арсена Кирющенка, де він? Ваш син у діагностичному відділенні, це ось там. Добрий день. Добре. Де знайти Людмилу? Жінку, яку привезли з вогнепальним пораненням. Їй зараз роблять повторну операцію. Повторно? Що сталося? Вона жити? На жаль, подробиць операції я не знаю. Вам краще запитати у лікаря Гурського. Гурський? Ви серйозно? Де операційна? Так стійте! Туди не можна! Тут хлопець нас не почує. Скажіть, де Арсен взяв таке сильне снодійне? Вам краще поговорити з Тимофієм Петровичем, його батьком. Олена Іванівна, де Арсен? Він живий? Він щойно отямився. Знайомтесь, це Тимофій Петрович, батько Арсена. Дуже приємно. Олена Іванівна каже, що Арсен не звертався до психолога після першої спроби самогубства. Я можу порадити хорошого фахівця. Я цього наркомана не до психолога відправлю, а в наркодиспансер. Ваш син не вживав наркотики. Снодійний, яким він отруївся, рецептурний. Не знаєте, де він міг його взяти? Гадки не маю. Мати його теж починала з психологів і снодійного. Потім перейшла на кокаїн, померла 3 роки тому від передозування. Додому повертайтеся. Я хочу бачити свого шмаркача. Ну, ходімо. Навіщо ти прийшов? Залиште нас удвох. Це навряд чи. Ви явно на нервах. Ти, хлопчина, ще зранку намагався накласти на себе руки, тому дурницю бом я вам робити не дам. Ти більше мені треба обстежити пацієнта. Слухай мене уважно. Це більше продовжуватись не може. Від сьогодні ніяких кишенькових грошей. Зрозумів мене? Ну чому ти завжди все зводиш до грошей? Невже це головне? Невже ними можна замінити любов, сім'ю? Годі скиглити, ти мужик чи хто? Ти візьми приклад з брата. Займається сімейними справами. Так, вам краще зараз вийти звідси. Вам обом треба заспокоїтись. Ви хто такий?
Хто такий взагалі, щоб мені вказувати, як і коли говорити своїм сином? Ой, Романовичу, може охорону викликати? Ні, не треба, Семенів, на мене все під контролем. Відпустіть руку, боляче. Боляче? Боляче. Обіцяю, сам вийду. У мене погане передчуття. Наче щось може статися з Арсеном. Його до вас сьогодні привезли з отруєнням. Не турбуйтесь, пацієнта веде лікар Мазроджа, він у надійних руках. Майте на увазі, я це так не залишу, я вас по судах затягаю за те, що ледь не зламали мені руку. Та ви що? Але ж не зламав, правда? А якби і зламав, сам би і склав, я ж лікар. Мар'яна, запам'ятай цього чоловіка і без мого дозволу у лікарню не пускати. Володимир Юрійович, ось повторний рентген ключиці пацієнтки. Ключицю ми склали правильно, але я не можу гарантувати, що після одужання вона знову зможе опрувати. То що ж тепер робити? Вона ж нас засудить. Будемо сподіватися, що я помиляюсь. А що там з повторним аналізом крові? Зараз принесу. Як ти мене налякала? То це ти, Гурський? Що тут відбувається? Хто ви такий? Хто дозволив заходити в реанімацію? Я наречений Людмили. І маю повне право тут бути, щоб захистити її від тебе. Мені Люда про все розповіла. Я лише її лікар і більш нічого. До речі, а якщо ви наречений? Чому ви відразу не приїхали? Вас що, поліція не сповістила? Ми посварилися. Я був за містом. Коли мені позвонили сусіди і сказали, що приходила поліція, що Люду підстрелили. Ну що? Як справи? Омолодились? Аж ніяк. Дурня якась. Незадоволений. Я цією натуральною косметикою. Пахну він, як салат олів'є. То може вам вже все-таки принести нормальний фірмовий крем? Ні, магазинний крем мені теж не підходить. Вон кажуть, що в ньому багато консервантів, там всякої хімії. Ще мені прищів, мов, підлітку не вистачало. Мар'яна, ти що, вже впоралася з роботою, яку тобі дала? Ні, чого стоїш? Слухайте. А може вам звернутися до Хоменка? А що, він може зробити нормальну маску, ефективно, без консервантів. Він же все-таки в лабораторії працює. Оце ідея. Mm-hmm. Ну, а ще, Іване Петровичу, вам треба зробити корекцію брів, підстригти вуса, бороду і позбутися волосся в носі. Mm-hmm. Так, Мар'яно, в тебе багато роботи, то йди працюй. Добре. Кажеш бабусі, що це найсмачніші пиріжки в світі. Угу. Моя бабуся справді суперово готує. Їй би ще в кухарі податися. Це точно. Так, ну, тримай. Сподіваюсь, Володимира Юрійовича ці результати заспокоять. Хм. Боюся, що вони його ще більше засмутять. Дякую. Угу. Руслан, дуже потрібна твоя допомога. Терміново потрібна маска проти зморщок. Без консервантів для обличчя. Лариса Анатоліївна, але у мене тут медична лабораторія, а не магазин косметики. Це наказ головного лікаря. Але ж я ніколи не робив косметичних масок. Так, все. От халепа. Добре. У разі успіху запатентую винахід і стану мільйонером. Чому посварився твій батько з Романовичем? Батько звик усіма командувати. Бо думає, що знає все краще за всіх і не зважає на думку інших.
Вам варто сісти з ним і без нервів про все поговорити. Все ж таки він твій батько. Він мене ніколи не любив. Він завжди хотів, щоб я став таким, як Юрко. У них навіть характери однакові. Він по-своєму тебе любить. І боїться, що ти не занапастив своє життя. Тому так поводиться. Деякі чоловіки бояться говорити про почуття і страхи. Ви його зовсім не знаєте. Можна вас дещо попросити? Що ти хотів? Солодкого чаю. Добре, зараз принесу. Більше я не буду заважати тобі, тату. Де ти був? Я ж тобі сказав, скоро буду. Чому ти мене не дочекався? Мені треба було встигнути на зустріч з клієнтами. Ти ж сам мене вчора про це попросив. Просив. Точно. Зовсім забув. Молодець. Бізнес не пропаде, коли я від'їду від справ. А ви чому до сих пір тут? Я ж вам казав, повертатися додому. У мене на душі неспокійно. Можна я залишуся з ним? Залишайтеся. Якщо хочете, щоб я вас звільнив, залишайтеся. Тоді звільняйте. Якщо бажаєте, що мене це злякає, помиляєтесь. Я вам скажу те, що думаю. Вашому синові потрібна допомога. Йому потрібна любов, підтримка. Якщо ви не можете йому це дати, то хоча б я спробую. Та ви мене не вчіть, як виховувати сина. Та хіба ви знаєте, що таке виховувати? Ви тільки до самогубства можете свого сина довести. Я вранці чула вашу з Арсеном сварку. Ти взагалі до школи збираєшся чи цілий день будеш так бринькати? Мені сьогодні на другий урок, я встигаю. Не бреши, думаєш, я не знаю, що ти школу прогулюєш? Ти лінуєшся, ти зовсім не думаєш про своє майбутнє. Яке тобі діло до мого майбутнього? Тобі начхати на мене, як було начхати на маму. Вона померла не через наркотики, а через тебе. Вона знала, що ти її зраджуєш, і у неї почалася депресія. Якби я не побачила, що з вашої кімнати зникло снодійне, і не змусила Юрка вилимати двері, Арсен був би вже мертвий. Він що? Отруївся моїм снодійним? Крім вас, у вашому домі. Ніхто більше його не вживає. Господи! Як давно ви вживаєте снодійне? Після смерті дружини я перестав спати. Лікар виписав мені ті таблетки. Стало набагато краще, але я не думав, що мій син візьме мої таблетки. Я б собі ніколи не пробачив, якби він помер. Романович! Біда! Ми посварилися з Людою через дітей. Останнім часом вона тільки про них і говорить. А ви, я так розумію, дітей не хочете. Та я тільки почав заробляти. Коли ми з Людою познайомилися, я ледь виживав. Не знаю, що вона в мені знайшла. Та я і зараз боюся, що грошей не буде. Які діти, коли треба стати на ноги? Діти – це чудовий стимул, щоб заробляти більше грошей. Мабуть. Адже Люда так хоче діток. Дуже. Тільки б вона одужала. Володимир Юрійович, ось результати аналізу крові. Ну, це так новина. Тож треба так довести хлопця, що він другий раз на день накладав на себе руки. Рідний батько називається. Не будьте такою суворою. Хлопчина – підліток. Вони в такому віці дуже імпульсивні. Тому дурниць можуть накоїти легко. Ну, та теж він і батько.
щоб підтримувати сина, придивлятися до нього. Хіба не так? Семенівна, ви не забудьте, що у цього батька не так давно померла дружина, яка залишила його з двома синами. Таке будь-кого може вивести з рівноваги. Да. Спиш на роботі? А якщо Іван Петрович побачить? Ти хоч виконав моє прохання? Зробив маску? Лариса Анатоліївна, саме через цю маску я і сплю. Всю ніч провів серед куп та прибірок. Будь ласка. А вона хоч нормальна? Обличчя Івану Петровичу не спалимо? Я на собі перевірив. Жодних алергічних реакцій. Правда, щодо зморшок нічого сказати не можу, бо в мене їх і так немає. Який ти молодець, Русланчику. Дякую тобі. Знаєш що, ти лягай спати, а я попереджу всіх, щоб ніхто тебе не турбував без крайньої необхідності. Дякую. Приємних сновидінь. Відкрию власну фабрику з виробництва екокосметики. І стану мільйонером. Уявляєте, Андрій Романович, Хоменко всю ніч не спав, працював над виготовленням цієї маски. Я бачу, Іван Петрович з Ларисою Анатоліївною серйозно взялися за справу. Я навіть не здивуюся, якщо вони ще й костюм пошиють для фотосесії. Все може бути. Добрий день. Добрий. Хотів би попросити пробачення. За вчорашній день. Я був на емоціях, не усвідомлював, що роблю. Ви вчинили правильно, що не дозволили мені наробити ще більше дурниці. Ну, вибачення ви повинні просити не в мене, а у свого сина. Я сподіваюся, ви зробили правильні висновки і тепер знаєте, як діяти. Як Арсен, я хочу його побачити. Прокинулися? Як ви себе почуваєте? Болить місце поранення. Як пройшла операція? Я можу побачити рентген? Тримайте. А то знову намагатиметеся до нього дістатися. Третя операція ваша ключиця точно не переживе. Уламки кістки повинні були розірвати не тільки легені, а й кілька нервових стовбурів та крупних судин. Я могла втратити руку, або б вона була паралізована. Але я її відчуваю. У нас не було часу вести вас у центр мікрохірургії, тому Володимир Юрійович сказав, що оперуватиме сам. Операція пройшла успішно, треба буде реабілітуватися, але рука повністю відновиться. Це неймовірно. Провести таку ювелірну роботу в ваших умовах. Я хочу вибачитися перед Гуським. Де він? А от і він. Володю. Вибач, що сумнівалася. Тобі нема за що вибачатися. Проїхали. До речі, до тебе відвідувач. Люда, як ти? Вибач мене, я був таким дурним. І ти мені вибач. Я так насіла на тебе з цими дітьми, мені не варто було на тебе тиснути. Варто. Я хочу діток. Я хочу хлопчика або дівчинку. Тоді у мене є для вас приємна новина. Ви скоро станете батьками. Аналіз крові показав, що ти вагітна.
дуже прошу, не роби більше дурниць. Тобі варто думати про наслідки. І через смерть мами страждаєш не тільки ти. Нам усім важко. І мені, і батькові. Просто важко думати, що він мене не любить. Він дуже сильно любить вас обох. Але йому досі важко виховувати вас самому. І жити без вашої мами. Синку, як ти? Вже краще. Слухай, прийшов просити в тебе вибачення. Я тебе дуже люблю і не переживу, якщо з тобою щось трапиться. Я тобі давно це мав сказати. Був сердитий, а сердитий на себе. Я досі себе картаю, що не зміг врятувати вашої мами. Я був надто поблажливий до неї, виконував всі її примхи. Ти надто схожий на неї. Тому я був з тобою суворий. Боявся, що ти також станеш наркоманом. Слухай, вибач мені. І ти мене вибач. Я так зациклився на своєму горі, що нічого і нікого не помічав. Лариса Анатоліївна, а зі мною точно все буде гаразд, а? Хоч шкіра, колір не змінить, а? Хоменко сказав, що перевірив на собі, тож вам не варто турбуватися. Щось воно шкіру тягне. І смердить дуже. Чим воно смердить? Іване Петровичу, не смикайтеся. А це що таке? Це пінцет для видалення волосся з носа. Тільки не бійтеся, це не боляче. Ну, майже не боляче. Давай. Лариса Анатоліївна! Все більш не можу я цього терпіти! Самі фотографуйтеся на цю обкладинку! Сил моїх більше нема! Все! Так, слухаю! А що? А я не проти сфотографуватися на обкладинку. Я зараз непогано виглядаю. Навіть без омолоджувальної маски. Зрозуміло. Все. Не буде обкладинки. Замість статті про лікарню, вони пишуть статтю на якусь там агротематику. Ну, ці журналюги. Навіщо я тільки терпів всі ці косметичні знущання? Знущання? Ображаєте, Іване Петровичу. Ви просто ще не пробували депіляцію.